У зв'язку з досить високими температурними показниками у вересні цього року на Закарпатті зберігається високий рівень пожежної небезпеки. Багато є випадків займання сухої трави, а також пожеж у житловому секторі. Однією з таких пожеж була пожежа, що трапилася у селі Рудниківка 22 вересня, під час якої повністю згорів житловий будинок. Ввечері в п'ятницю о 21:21 поступило повідомлення на диспетчерський пункт до місцевої пожежної частини в місті Свалява, що трапилося займання житлового будинку. На місце події було направлено два відділення з ДПРЧ-12 міста Свалява, а також одне відділення місцевої пожежно-рятувальної команди села Поляна. Вогнеборці ліквідовували цю пожежу досить довго, і остаточна її ліквідація завершилася тільки о 23:50. На жаль, житловий будинок не вдалося врятувати. Імовірною причиною пожежі є підпал, так як власниця цього будинку розповіла, що її чоловік неодноразово погрожував їй підпалити будинок, а також на місці пожежі було виявлено металеву каністру, яка могла бути причиною підготування підпалу. Також на вулиці Гастело, що в Мукачеві, цієї неділі відбулося займання надвірної споруди. Поки господиня спала, в хліві згоріли кози, свині та сіно з дровами. Цю пожежу побачили сусіди, які о 6:33 зателефонували до пожежно-рятувальних підрозділів і викликали їх на місце. В надвірній споруді, яка була повністю дерев'яною, знаходилися дві свині, а також 5 кіз. Крім того, там знаходилося сіно, а також дрова. Надвірну споруду було знищено повністю, також загинуло дві свині і 3 кози. Двом козам вдалося врятуватися самостійно. Пожежники ліквідували цю пожежу о 7:39. Рятувальники вкотре наголошують на причинах, які можуть призвести до непоправної ситуації. Основними причинами виникнення пожеж є необережність під час поводження з вогнем, необережність під час куріння. Також одним з впливових чинників є несправна електромережа, яка дуже часто призводить до короткого замикання, в подальшому до виникнення пожежі. Також призводить людська недбалість і такі люди, які не слідкують за своїми оселями, не слідкують за їхньою пожежною безпекою і допускають грубих порушень правил пожежної безпеки. Це все призводить до знищення матеріальних цінностей, а також загибелі людей і нанесення матеріальних збитків. Служби ДСНС вкотре закликають свідомих громадян не нехтувати правилами пожежної безпеки. У разі надзвичайної ситуації телефонуйте до служби порятунку за номером 101.